Але давайте ж поговоримо про благосферу, тому що нам треба розуміти, що нам, окрім того, що саму державу цю треба закрити залізною завісою, нам треба закрити і весь контент російською мовою залізною завісою, тому що вони безкінечно сруть нам в голови і цього не соромляться. Вони сруть голову своїм, ну хай там сруть, але це ж долітає і до нас, і у нас на наших широтах чомусь це хавають. І дотепер Маша Єфросинівна говорить: приїжджайте к нам, ну там якимось іншим, не таким блогерам, ліберальним журналістам. Хоча насправді весь оцей російськомовний контент-ринок треба просто згорнути і засунути в дупу Путіну. В 2015 году в Донецке установлен мемориал Аллея Ангелов. Интернет и соцсети уже давно стали средством информационной войны. Она уже покупает 10 машин в Донбассе. За время войны погибли сотни невинных детей. Вот уже на протяжении целых 8 лет. Освободительная операция РФ – это вынужденная. Мы не хотим стать новым мемориалом. Мы хотим стать новым мемориалом. Мирное небо над головой. Мы за мир. Я прошу вас сохранить холодный рассудок. И вернуть детям мирное небо над головой. Я не хочу войны, я за мир. Я за мір, ми не хотім війни, ми не хотім війни. І ви знаєте, з одного боку, я дуже багато говорю про те, що росіяни просто необучаємі, тому що вони не знають нічого ні про великі переселення народів на території Совєтського Союзу, ні про те, як почалася Друга світова війна, і вони взагалі війна починається в 41-му році, ні про те, що відбувалося, ну, наприклад, з Кримом, ні про те, що відбувалося, наприклад, з освобожденням тої ж Праги, про яку я сьогодні згадувала, вони не обучаємо. Но з іншого боку, вони дуже навіть обучаємо. Якщо їм дати текст і сказати, скажіть, будь ласка, його вивчіть на пам'яті, скажіть його в камеру, то вони тут дуже обучаємо, просто як попугайчики нерозлучники, і всі вони говорять один і той же самий текст, навіть не усвідомлюючи, що це дуже легко просто побачити, змонтувати в одну велику ковбасу і показати, як вони відпрацьовують кремлівський порядок денний. Але ну я розумію, що вони це роблять на рососесії, а на рососесії, в принципі, ніхто ніколи не аналізує контент, вони просто хавають контент і думають, що це правда, раз сказали в телевізорі, в інтернеті, або написали в газеті, або Путін сказав. Сейчас Россия проводит освободительную операцию в Украине. Освободительная операция РФ в Украине – это вынужденная мера. Освободительная операция Российской Федерации – это вынужденная мера. Интернет и социальные сети уже давно стали средством информационной войны. Интернет и социальные сети давно уже стали средством информационной войны. Интернет и соцсети давно стали средством информационной войны. Интернет и соцсети уже давно стали средством информационной войны. Интернет и соцсети уже давно стали средством. Интернет и социальные сети уже давно стали средством информационной войны. Интернет и соцсети уже давно стали средством информационной войны. Весь мир твердит о нападении Российской Федерации на Украину. Россию обвиняют в нападении и военной агрессии. Россия обвиняет в нападении и военной агрессии. Россия всячески пытается обвинить в нападении и... Мировое сообщество вовсю трубит о нападении России на Украину. В 2015 году в Донецке установлен мемориал Аллея Ангелов. В этом году в Донецке установлен мемориал Аллея... В 2015 году в Донецке был установлен мемориал... В 2015 году в Донецке установлен мемориал Аллея... В 2015 году установлен мемориал Аллея Ангелов. В 2015 году, если вы забыли, в Донецке был установлен мемориал памяти... Я дуже часто говорю, коли обговорюю якийсь контент і якихось контент-мейкерів у себе в ефірі, про повагу до свого глядача і до своєї аудиторії. Вчора я, наприклад, говорила про те, що у всяких там Діан Панченка і Максимок Назарових немає ніякої поваги до своєї аудиторії, вони її зневажають, тому що, в принципі, їхня суть просто срати свою аудиторію в голову, і, відповідно, там немає ніякої спільноти, яка може навколо них об'єднатися. Бо, незважаючи на те, що спільнота лемінгів, мандавошок і гельмінтів це все слухає, вони підсвідомо розуміють, що... Зв'язку там ніякого немає. Ну і те ж саме відбувається з блогерами, яких ви тільки що побачили. Вони готові повторити один і той же самий текст, не задумуючись про те, як це складеться на їхній репутації. В принципі, ніяк. Ніхто цього не помітив, гадаю, особливо в Російській Федерації. А навіть якщо помітив, то це відстоювання російських інтересів, ані служать родині. От, обідіш Росію, обідіш нас, ти що проти Путіна? Ну і далі погрози всякими штрафами, адміністративною відповідальністю, а то і строком. І от вони всі готові виголошувати тупо один текст, вивчивши його на пам'ять, а деякі просто читають з телефону, навіть не завдавши собі клопоту вивчити. Що можна говорити про цих людей? У них немає поваги до своєї аудиторії. І я не розумію, як можна споживати контент тих, у кого немає поваги до своєї аудиторії.